Вітання, вінничани! На календарі 14 листопада. Я Антоніна Печевська, рада вітати вас в інформаційному випуску новин за сьогодні на телеканалі «Вінничина». Як прожили вівторок рідне місто та область, якими подіями він запам'ятається, дізнайтесь просто зараз. Усі на вакцинацію. Медики рекомендують, як боротись із вірусними недугами. Ніч пожеж. У центрі Вінниці через проводку люди залишились без даху над головою. А голі, так звані активістки, піарились, спалюючи трамвайчик. Гра на фортепіано у 16 рук. Так школа мистецтв відзначає ювілей. Усі на вакцинацію, закликають лікарі-епідеміологи. У Вінницькій області за останні 9 місяців були зафіксовані випадки захворювання на кір. Йде тенденція до збільшення кількості хворих. Чи якісна нині вакцина? Та чи довіряють вінничани здоров'я своїх дітей медикам? Далі дивіться. Нещодавній спалах інфекційних хвороб у Львові та Одесі змусив задуматись багатьох про щеплення. І не лише окремих батьків, а й медиків. У Вінниці перед початком осені вихованці дитячих садочків повинні були обов'язково принести довідку про вакцинацію. За словами лікарів, в нашому регіоні є тенденція до збільшення хворих на дитячі інфекційні хвороби. Спостерігається зростання захворюваності кашлюком в півтора рази. У нас йде зростання захворюваності епідемічним паротитом. І у нас, на жаль, в цьому році зросла захворюваність кором. В 2016 році на території області не реєструвались випадки кору взагалі. У Вінницькій обласній дитячій лікарні медики закликають всіх вакцинуватись. Кажуть, готові навіть до складних випадків, коли є алергія чи інші індивідуальні особливості у дитини. Ми не боїмося захворювання. Можна перенести, допустимо, кір в легкій формі і буде по типу ОРВІ з висипкою, а може бути, на жаль, енцефаліт коровий, пневмонія корова. Це дуже таке страшне захворювання. Інвалідність в кращому випадку, а може бути летальний випадок. Все. Кожен батько має право прийти в кабінет щеплень, от я кажу про свою службу, в садочок, в школу, передивитися інструкцію до вакцини, передивитися, як вона зберігається, передивитися сертифікат якості, виробника, термін придатності. Це право кожного батька. Це не нормально. Ще додають, вся вакцина якісна, тому рекомендують не прислухатись до негативних відгуків з неперевірених джерел. За статистикою, все ж кількість відмов від щеплення цього року зменшилась. Відсоток небажаючих вакцинуватись став менше 10. Софія Левківська, Андрій Сулейко, новини телеканал «Вінниччина». 14 листопада – Всесвітній день боротьби з діабетом. Щорічно у цей день по усьому світу відбуваються заходи, метою яких є підвищення поінформованості про дане захворювання. Дата обрана не випадково. Цього дня народився Фредерік Бантінг, котрий відкрив гормон інсуліну. Його винахід врятував і продовжує рятувати життя мільйонам людей. Наразі в Україні зареєстровано близько 200 тисяч хворих на діабет. Усі вони можуть отримати інсулін за механізмом відшкодування вартості ліків. За останні 3 місяці у Вінницькій області інсулін призначили понад 7 тисячам пацієнтів. А на огляді лікаря побувало близько 5 тисяч вінничан. Інсулін отримали понад 6 тисяч пацієнтів. Загальна сума на відпуск рецептів – більше 9 мільйонів гривень. В середньому по області держава витрачає на пацієнта 5,5 тисяч гривень. Пожежа в центрі Вінниці залишила без даху над головою 14 людей. Вогонь охопив покрівлю приватних помешкань на вулиці митрополита Петра Могили, де проживали 5 сімей. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Всі евакуювались самостійно. Людям з інвалідністю покинути приміщення допомогли родичі та сусіди. Над ліквідацією пожежі близько години працювало 22 бійці ДСНС. Було залучено 6 одиниць спецтехніки. Причини пожежі наразі встановлюються. Ймовірно, загорання виникло внаслідок короткого замикання проводки. Частину людей з пошкоджених вогнем будинків переселили до готелю. Одного чоловіка з інвалідністю вирішили перевести до інтернату геріатричного профілю. Решта тимчасово розмістились у родичів. Наразі в міськраді вирішують питання про надання постраждалим матеріальної допомоги. По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що горіла прибудова до житлового будинку. На момент прибуття рятувальників площа пожежі становила близько 200 квадратних метрів.
але загальна площа будівлі була 300 квадратних метрів. Вогонь дуже швидко розповсюджувався, тому що у будівництві дуже багато було використано пластикових матеріалів, які використовувалися для оздоблення цієї прибудови. На даний час з 14 людей, чиє житло постраждало, 9 відселено в готель, інші розселилися по родичах. Люди зараз знаходяться в готелі. Вирішено питання про переведення з готелю до 3-ї міської лікарні в геріатричне відділення одного інваліда. І ще одна пожежа в центрі міста. Фемен спалили у Вінниці трамвай. В ніч на вівторок так звані активісти підпалили макет трамвайчика біля фірмового магазину «Рошен». Не зраджуючи своїм традиціям, це була напівоголена дівчина, яка радо позувала з каністрою на фоні палаючого вагончика трамваю. На спалений макет підпалювачка наклеїла банер з написом «Tram to Offshore». Ці фото Фемен виклали на своїй сторінці у Фейсбук. У коментарях до цього повідомлення користувачі соцмережі негативно відреагували на допис. Не залишився осторонь і міський голова. На своїй сторінці у Фейсбук Сергій Моргунов зазначив наступне. Відверто обурює, коли деякі особи не грабують жодними методами в своїх політичних чи інших цілях. Заради піару чи епатажу. І ті, хто це вчинив, приїхавши в чуже місто, щоб напакостити його мешканцям, мають бути покарані. Сьогоднішній нічний підпал – це, по суті, провокація проти Вінниці. Наразі комунальники демонтували залишки трамваю. У поліції кажуть, за фактом розпочато кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Триває розслідування. О 1 годині 40 хвилин патрульні поліцейські отримали виклик з вулиці Соборній. Громадяни повідомили, що горить макет трамваю біля магазину «Роша». Інспектори туди прибули за 2 хвилини, але у зв'язку з тим, що люди зателефонували на 102 запізно, тобто коли правопорушники зникли вже з місця події, патрулі не змогли затримати їх на гарячу. У цьому випадку було задіяно 5 екіпажів патрульної поліції, однак правопорушників не знайшли. Дуже прикро, що люди замість того, аби одразу зателефонувати на 102, знімали це все на телефон, на відео. Якби виклик був своєчасним, то завершення цієї історії, ймовірно, було б інше. Концерти з ексклюзивними номерами. Вчителі та учні Вінницької школи мистецтв «Вишенька» влаштували грандіозне свято до 15-ї річниці з дня заснування закладу. Урочистості відбулись в обласному театрі імені Садовського. На ювілей першої створеної за час незалежності школи мистецтв завітали і поважні гості зі столиці. На святі побувала і наша знімальна група. Перший сюрприз на гостей чекав уже в холі – маленький духовий оркестр. Власники цього ансамблю зовсім юні. Це третьо- та четвертокласники мистецької школи. Не дивлячись, що цей відділ існує лише 5 років, діти вміло грають на трубах, саксофонах, тубах, ударних та кларнетах. Ми старалися підібрати так, щоб і вальси зіграти, і марші, і польки, і краков'яки. Таке, що під силу дітям, що їм цікаво. Не обійшлось і без поважних гостей зі столиці. Привітати колектив школи з 15-м днем народження закладу та вручити нагороди приїхав заступник міністра культури України. Перша мистецька школа, яка була створена за часів незалежності України, вона розширилась, зміцніла і стала одним із провідних мистецьких закладів країни. За останні 6 років у школі відкриті нові класи, нові відділи від класичної хореографії до театрального, а кількість учнів збільшилась в 4 рази. Ми сьогодні навчаємо 840 учнів. На сьогодні в школі працює 95 працівників. І у планах у нас, звичайно, ще більше розширення і збільшення кількості учнів обов'язково. Фішка концертної програми – гра в 16 рук на роялі. Відомий чардаш композитора Віторіо Монті. Викладачі до цього номера готувались щодня впродовж 3 місяців.
У нас в школі немає рояля. Це дуже велика якби проблема, і це наша мрія. Тому ми вирішили всі разом до цього інструмента. От, ну і зробили собі дійсно свято. Ми хотіли подарувати і людям, і собі номер важкий. Ювілейний концерт тривав більше години, номери для якого придумані спеціально до свята. Софія Луківська, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина. Мільйон гривень на ялинку. У міськраді затвердили кошторис витрат на головну зелену красуню міста і святкові прикраси центру Вінниці. Загалом на підготовку та проведення новорічних і різдвяних свят виділили близько 1 мільйона 300 тисяч гривень. Відповідне рішення опублікували на сайті міської ради. Кошти витратять, зокрема, на монтаж металевої конструкції міської новорічної ялинки, її обслуговування та оздоблення. Окрім головної ялинки, у центральному парку новорічні дерева з'являться і на Майдані Незалежності та в парку Дружби народів. Також у кошторисі передбачено витрати на монтаж композиції «Вертеп», утримання біотуалетів та євроконтейнерів, а згодом і демонтаж усіх святкових атрибутів. Відповідно до документу, ялинку в центральному парку повинні встановити до 15 грудня. Там також передбачено організувати ярмарку та роботу атракціонів. На Майдані Незалежності до 12 грудня встановлять світлодіодні скульптури та новорічне містечко. Майдан Незалежності, будівлю міськвиконкову, вулицю Соборну, входить до центрального парку, обладнають святковою ілюмінацією. Чим порадує нас у середу погода, дізнаємось просто зараз. Середа, 15 листопада, у Вінниці буде похмурою. Лише під кінець дня очікується прояснення. Опадів не буде. Вдень показники термометра коливатимуться в межах від мінус 1 до плюс 5. Вночі температура повітря сягатиме мінус 1 і підніметься до плюс 4. На цьому наш сьогоднішній випуск новин завершуємо. Дякую, що разом з нами слідкуєте за ритмом життя. Гарного вечора і нехай вдало складеться у нас з вами середа. Зустрінемось вже завтра на рідному каналі.